В Одесі італійський фотограф Данило Маура Малатеста презентував свою роботу «Друга п'ята». На вулиці Дерибасівській на фоні захисних споруд він поклав фотографію, на якій зображений Ісус із Марією на руках. Розповів, що за допомогою цієї роботи спробував передати образ любові та прощення як єдиноможливої відповіді на війну. Questo è il mio messaggio di pace. Io sono un artista. Як художник хочу дати таке послання, що Ісус Христос тримає Марію, немовби людство. Хоче змилосердитись над людством Ісус Христос. І таке послання хочу зробити для вашої держави, для України і для міста Одеса. L'umanità è Maria. Цей твір – гарний жест від Італії, каже екзарх Одеської українсько-греко-католицької церкви Михайло Бубній. Він розповів, що оригінальний витвір створений італійським скульптором Мікеланджело. Саме слово «п'єта» перекладається як співчуття. П'єта, яка знаходиться в Ватикані, в базиліці Святого Петра. І, власне, п'єта великого скульптора, великого такого художника Мікеланджело. Він, власне, представляє там Богородицю, яка тримає Ісуса Христа, знятого з Христа. І він цей твір підписав співчуття. Сьогодні Одеса має можливість бачити другу п'яту, друге співчуття на взір тої першої. Під час перформансу фотографію, розмір якої 1,50 на 1,65 м, розклали на бруківці. На ній фотограф залишив свій підпис, а потім запропонував це зробити усім охочим жовто-синіми маркерами. Долучився до дійства Борис, який переїхав до Одеси із Білорусі. Свою підпис я поставив, тому що, щоб показати, що нашу позицію, що білоруси в більшості своєму підтримують Україну в цій війні. І сражаються разом з українцями плечом к плечу. І в Одесі, і в Києві, і в Ніколаєві. Взяла участь у перформансі Медіна Селімова. Дівчина каже, так намагається підтримати країну під час війни. Це доволі-таки приємно, коли за границей розуміють, що у нас така ситуація, то, що знають. І для мене це важливо. Для мене це важливо і проницательно. Наразі Данило Маура Малатеста думає над місцем, де буде розташовуватися його робота. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.